Будь-яке місто можна відбудувати. Цю думку доводить вулична фотовиставка «Міста Фенікси. Відбудова після воєнних руйнувань». Вона працює на головній алеї Національного музею історії України у Другій світовій війні. Ковентрі, Токіо, Варшава, Вроцлав та ще десятки міст, красою яких зараз милуються туристи, були повністю зруйновані під час Другої світової. І відродилися з попелу, мов ті міфічні птахи. І це дарує надію та вселяє, звичайно, оптимізм. До речі, на виставці можна побачити і проєкти повоєнної відбудови українських міст, знищених зараз Росією. Усі деталі у сюжеті наших журналістів. Українські міста та села щодня потерпають від російських обстрілів та ракет. Деякі з них майже повністю знищені в результаті бойових дій, інші зазнали значних руйнувань. До других роковин повномасштабного російського вторгнення в Національному музеї історії України презентували вуличну стендову виставку «Міста Фенікси. Відбудова після воєнних руйнувань». Такі виставки, вони скріплюють нашу віру у те, що ми відстоїмо свою землю, і те, що ми очистимо свою землю, і те, що цей день відбудови і відродження, він прийде, настане. І це найголовніший меседж, який спрямовується виставка суспільству. Вулична експозиція привертає увагу відвідувачів та демонструє проєкти реконструкції 6 зарубіжних та 7 українських міст, таких як Маріуполь, Ірпінь, Чернігів, Львів, Херсон, Харків та Тростянець. Маємо тут багато руїн на цій виставці, то вона дуже оптимістична. Що це означає? Разом з тими руїнами показано, як це виглядає зараз. Бо тут, можна сказати, поєднане з одного боку світове міста Варшава, але не тільки, бо тут маємо Токіо, Ковентрі, які були майже повністю зруйновані під час війни, а потім вони відродилися. Роберт Чижевський, родом з Варшави, розповідає, як центр столиці Польщі майже повністю був знищений під час Другої світової війни, а сьогодні там гуляють люди, і мало хто підозрює, що ця частина міста відбудована. Звичайно, історикам, а я історик за професією, шкода старого каміння, але для людей пересичних, а світ посправді для них, це байдуже. Хай це гарно виглядає, хай показує минуле, але може бути відбудоване. То тут не треба сумувати за будівлями, всі камінні можна відбудувати. Ірина Булгакова, переселенка з Бахмута, пригадує, як почалася Велика війна, як займалися волонтерством та допомагали бійцям територіальної оборони, як приймали біженців з Попасної та евакуювали заклади культури. Ми це все переживали, ми бачили цю руйнацію, як наше місто помирає на очах. Ми виїхали дуже пізно, і це дуже болюча така тема. Тому ми дуже сподіваємося, що ми будемо теж містом Феніксом. Дуже. Бахмут вдруге переживає ворожу навалу. В 1942 році місто на Донеччині було спалене майже наполовину, але йому вдалося відродитися з попелу. Наразі наша громада працює, вже шукає донорів, спонсорів на розмінування, незважаючи на те, що там ще зона активних бойових дій. Це, я вважаю, що дуже така робота важлива. І ці такі виставки доводять з боку культурного, скажімо так, що це все буде працювати. Це надія, це віра в найкраще. І віра насамперед у перемогу. Організував виставку Польський інститут у Києві. Це не перший вуличний показ на території Музею історії України у Другій світовій війні. Саме тут сформовано потужний осередок української патріотичної думки, каже колишній керівник Польського культурно-освітнього закладу. І додає, дуже хотів би показати експозицію міста Фенікси у Чернігові. Я дуже люблю і поважаю Чернігів. Це таке місто дуже старе, а одночасно, можна сказати, до Києва швидше повернулося життя. Коли росіяни відійшли тут у квітні 22-го, то невеликі містечка, села навколо Києва, вони там більш розумію заможні. І там життя повернулося, а навколо Чернігова я ще бачу, що там бувають порожні місця якісь.
Наразі мільйони українців мріють про якнайшвидшу перемогу та можливість повернутися додому і пройтися вулицями відбудованого рідного міста. І ця виставка, насправді, вона на часі. Вона додає нам оптимізму. Вона показує, як самі важкі темні часи своєї історії переживали інші міста Європи і світу. Як вони, немов феніксі, відроджувалися. І ми віримо, що це саме станеться з нашою Україною.